Перший заступник голови ОВА Мирослав Білецький провів онлайн-нараду із керівниками територіальних громад області. На порядку денному – розгортання додаткових пунктів незламності. Станом на 24 січня працює 356 таких осередків, 170 відкритих силами ОВА, РВА та інших органів місцевого самоврядування, ще 186 – силами ГУДи СНС в області, Укрзалізниці та бізнесу. Відповідно до кількості населення на Закарпатті слід розгорнути 431 пункт незламності. Отже, йдеться про необхідність запустити ще 75 до 1 лютого, зауважив Мирослав Білецький. За його словами, є громади, які впоралися зі своїм завданням. Однак є також і такі, котрі відкрили значно менше осередків, ніж це необхідно. Мова йде здебільшого про міста районного значення, де замість 10-12 пунктів незламності функціонують тільки 2-3. Водночас окремі територіальні громади не відкрили жодного. Саме в цих населених пунктах і створюватимуть нові осередки. Після 1 лютого спеціально створена комісія відвідає їх, проаналізує відповідність вимогам. Нагадаємо, що пункти незламності повинні бути забезпечені генераторами, інтернетом, теплом. Тут має бути можливість зарядити гаджети, випити гарячого чаю та кави.